зараз сезон форми і настав, і люди починають купляти додому вітаміни. Це є в нас корольок Іспанія, це є друга категорія, це є перша категорія. Перша категорія від другої категорії відрізняється тільки зовнішнім виглядом. Друга категорія буде така трошки помальована, пописана, а перша категорія вона буде така, як ідеальна. Корольок від хурми відрізняється тим, що корольок можна споживати в твердому вигляді, стані, отак він є. А хурму треба споживати, коли вона вже дійшла до стигла, коли вона вже є дуже-дуже м'ягенька. І діти, звичайно, люблять більше корольок, тому що він є солодший, він є твердіший і діти більше його люблять.